Дні хабарництва у вузах. Під такою назвою в Івано-Франківську стартувала всеукраїнська акція. Її мета – протидіяти корупції у вищих навчальних закладах під час зимової сесії. Організували такий захід молодіжні організації та правоохоронні органи. Відтак у місцевих закладах освіти розмістили ось такі плакати. Тут телефони гарячих ліній, куди організатори закликають звертатися на випадок вимагання хабара. Всі студенти України, в яких вимагали хабар, мають можливість звернутися за номерами телефонів, які вказані в інформаційних плакатах, які є практично в всіх навчальних закладах. Студенти можуть здавати всі сесії своїми знаннями. Аби подолати корупцію, варто об'єднати зусилля не лише правоохоронців, але й усіх студентів. Адже хабарництво, констатують у міліції, неабияк процвітає на Прикарпатті. За 2010 рік правоохоронці неодноразово фіксували такі факти у вишах. Викладачі вимагали від студентів кошти за здачу екзаменів. Прокуратурою міста Івано-Франківська по наших матеріалах було порушено кримінальну справу відносно посадових осіб одного з вищих навчальних закладів, де вони, діючи в зговорі, вимагали від студентів по 600 гривень за здачу державних іспитів. Під час документування нами було виявлено у них та вилучено 11 тисяч гривень. Крім того, правоохоронці нагадують, за приховування факту хабарництва людині загрожує позбавлення волі терміном до 3 років.